На карантинні заходи в Закарпатті відреагували і в церквах краю. Мукачівській дієцезії Римсько-католицької церкви кажуть, що на період карантину будуть проводити служби у форматі онлайн в Ютубі, Фейсбуці, Вайбері тощо. Відміняємо всі різні заходи, які більше, ніж 10 чоловік. Навіть не заохочуємо на цих 10 чоловік, щоб збиратися. І до того, якби починаємо розпрацьовувати цілу, скажімо так, мережу служіння людям всіми можливими засобами. Так, наприклад, плануємо служити служби Божі онлайн для наших вірян через Фейсбук, Вайбер, Ютуб. Тобто кожну годину нові і нові рішення відбуваються. Астя навіть у нас ми можемо вділяти під одним видом, тільки тіло Христово. Людина приймає на свої руки це причастя, священик перед уділянням причастя антисептиком пропрацьовує. Тут закликають вірян дотримуватися правил, запроваджених на час карантину, та більше зосереджуватися на приватній молитві. А старше покоління закликають залишатись вдома та дбати про своє здоров'я. Є дуже важливий такий момент. Під час випробування нашої віри, а з другої сторони, це теж час до того, щоб ми до цієї ситуації віднеслися якнайбільш відповідально.